Золотой говорим. Сейчас у нас на связи из Золотого непосредственно ветеран полка Азов, про который только что Зарян Шкиряк упоминал, Сергей Тамарин. Он находится вот на последнем блокпосту, как называется эта акция, движение. Здравствуйте, Сергей. Доброго вечера, витаю вас. Да, привет, Сереж. Пожалуйста, расскажите, что происходит сейчас на том участке, где развели войска. Ну, саме в Золотому, ми вважаємо, війська розвели все ж більш успішно для української сторони, тому що саме селище Золоте, та його межа, яка була українською, я маю на увазі, вона залишилась все одно під контролем українських військових. І, тобто, війська тут не відійшли, як анонсувалось, там за село, і з нього не зробили сіру або там буферну зону. В Катеринівці теж ситуація, вважається контрольованою. Я можу одне слово? До речі, я принагідно вітаю Сергія, і оскільки я не помиляюсь, ми свого часу зустрічалися в Широкіно, якщо я неодноразово. І неодноразово, і безумовно пишаюся нашими воїнами і нашим героїчним Азовом. І Сергій, я власне хотів просто два слова сказати. Перше, подякувати за розуміння ситуації, за абсолютно чітку координацію дій і, власне, за громадянську позицію, яку ви там проявляєте. Тому що, знаєте, навколо цього у нас завжди багато шуму, намагаються десь так хайпанути, а насправді є оцей порозуміння, і в тому числі з правоохоронцями, серед яких такі самі хлопці, як і ви. І це, мабуть, на сьогоднішній день дуже важливо. Власне, я саме це хотів сказати. Ну і дай Боже, щоб, так би мовити, все відбулося так, як треба. Сергей, а как... Звісно. Как вы взаимодействуете с полицией, с Нацгвардией? Так, я саме з цього приводу два слова хотів додати, що ми ж сюди їхали не влаштовувати там спектакль або якесь шоу. У нас була чітка наша позиція, позиція ветеранів, людей, які воювали, які розуміють цінність кожного метру української землі, привернути увагу, що дуже велика небезпека – це залишати в сірій зоні цілі села, де є люди з українською, проукраїнською позицією, де є люди, у яких діти воюють у лавах ЗСУ, які самі там воювали. Це дуже небезпечно, тому що завжди є вірогідність, що все ж таки в сіру зону зайдуть російські війська. Тому ми хотіли звернути на це увагу. Коли ми зрозуміли, що ситуація може залишитись контрольованою, звісно, ми все одно хотіли використати з користю нашу тут присутність. Ми вирішуємо багато соціальних зараз проблем. У нас більше 1000 там заявок на волонтерську допомогу. Ми звернули увагу медійну до попереднього губернатора, який відвертий сепаратист, який підтримував тут Путіна в 2014 році та референдум, Комарницький, якого звільнили теж через наш тиск. Тобто ми намагаємось співпрацювати. І навіть якщо війська відвели, ми казали, що наша позиція така, що ми не залишимо людей, ми залишимось тут. Ми теж планували там якось домовлятись щодо спільних патрулювань, саме підсилювати патрулі і поліції, і Нацгвардії, тому що ми розуміємо, що людський ресурс, він не вічний, і якщо б ми могли бути тут корисні, ми б обов'язково це зробили. Тому зараз, ми більш націлені на вирішення там соціальних проблем, яких тут дуже багато, тут реально гуманітарна катастрофа, здавалося, що в цьому селищі існує, але все більш-менш вже налагоджується. Правильно ли я понял, что та территория, на которую отошли, за которую отошли наши войска, ее нельзя, по вашему мнению, назвать серой зоной, что она контролируется полицией, Нацгвардией, вами, и насколько сильное, насколько масштабное присутствие наших силовиков, так можно сказать, правоохранительных органов Нацгвардии, которые вышли вперед войск? Ні, насправді війська залишились перед селом, тому я вважаю саме через це я вважаю цю ситуацію контрольованою, тому що я не переоцінюю можливості поліції. Я розумію, що військову функцію без бронетехніки, без спеціальних приладів поліція не зможе на пріусах або там на якихось інших автомобілях виконувати так, як би це могли робити військові. Тому
І я вважаю ситуацію контрольованою, тому що на передніх саме позиціях залишились військові, і підхід до села контролюють саме вони. Тому тут ситуація, тому ми закцентували свою увагу на саме соціальні моменти та на інші міста, де будуть проводитись розведення. Я вже говорив, там анонсував, що ми відкрили нову ініціативу «Рейд за мир», і ми будемо саме таким же чином, незалежним оцінюванням, інспектувати ситуацію в в містах, де відбувається розведення, майже в усіх, тому що більшість з них дійсно мають важливе стратегічне значення. У більшості з них живуть люди, які теж не повинні полишатись без підтримки. Скажите, пожалуйста, это к вам там, не к вам, в смысле, за вот эту линию размежевания приезжал депутат так называемой Госдумы, фамилию Журавлев, что ли, его забыл, да? Так, звісно, це було з іншого боку, на межі з нами. Це смішно було спостерігати. Я великого такого значення цьому не придаю. Особисто для мене, що там собака навалила купу лайна або приїхав депутат РФ, мені байдуже. Я вважаю, це все одно наші українські землі. І рано чи пізно ми займемо останній кордон вже з Російською Федерацією, будемо його самі контролювати. Тоді це можна буде вважати нашою недороботкою, що він сюди приїхав. А так, звісно, така ситуація, вони теж намагаються на цьому зробити якийсь собі піар. Вы знаете, у нас следующая тема для разговора с Заряном как раз полк Азов, ветераном которого вы являетесь. Вы же знаете, да, что 41 конгрессмен американский написали, на мой взгляд, совершенно безумные законопроект о признании Азова террористической организации и так далее. Вот последний, это даже не вопрос, это просьба. Что бы вы сказали американским конгрессменам, которые до такого додумались, какой бы вы дали им ответ, как ветераны войны в составе именно этого подразделения? Я хвилююсь, що якщо я скажу те, що думаю, то цього не допустить цензура. А по-перше, що мені хотілося б реально у них спитати, то чи вони дійсно не розуміють, що єдине, чим вмотивований полк Азов, так, це патріотичні, це націоналістичні переконання. Це те ж саме, чим переконані американські солдати, котрі захищають свою батьківщину. І відколи любов до своєї батьківщини, відколи готовність захищати її, це стало тероризмом чи прирівняно до якихось терористичних угруповань, на кшталт ІГІЛ чи щось подібне. Мені це образливо, але мені немає сенсу на них ображатись. Мені просто цікаво, наскільки дешевим потрібно бути, щоб настільки проросійське лобі озвучувати навіть в Сенаті Сполучених Штатів. Тому я впевнений, що це, звісно, сподіваюся, що не увінчається якимось успіхом, а тільки їх виставить як дуже таких дешевих конгресменів.